Скіфський курган у Казанківському районі, який зруйнували чорні археологи, досі не законсервували. У бюджеті Миколаївської області на це передбачили 600 тисяч гривень. Однак розпочати роботи можна буде лише після завершення слідчих дій. Яка ситуація навколо кургану зараз, розкажуть наші кореспонденти. На сьогодні на території Миколаївщини знаходиться понад 200 скіфських курганів, з них лише 10% – це поховання скіфської знаті. Сплюндрований курган у казанці почали вивчати першим. Про це стало відомо під час прес-конференції, на якій презентували антропологічні матеріали зі зруйнованого кургану Юриц на могила. Добилися того, що пограбування на сьогодні ми можемо казати пограбування. Воно припинилося. По перше, по-друге, зараз там знаходиться охорона, і ми можемо відкрито говорити про те, що нам потрібні гроші для. Дослідження вже повного наукового дослідження комплексу поховального комплексу четвертого століття до нової ери, а саме з київського аристократичного кургану, який має назву Юрицина могила і знаходиться біля села Скоболіво Казанківського району Миколаївської області. Археолог Олександр Смирнов заявив, що на подальші археологічні розкопки необхідний понад 21 мільйон гривень, але цих грошей у бюджеті області немає. Суто культура і археологія в нас сьогодні вийшла по формулі. Сума збитків держави Україна являє 151 мільйон гривень. Це без урахування ще є збиток по землі повинен, повинен бути підрахований, ще збиток, екологічний збиток, тому що курган є не тільки пам'яткою археології, а ще є монументальна архітектура, архітектурний збиток. Ток і а екологічні це такі невеличкі території ковильного степу, і саме нашого ландшафту періоду скіфського володарювання на наших територіях. Головний спеціаліст відділу установ культури та охорони культурної спадщини в Миколаївській ОДА Ольга Скарлат уточнила, що кошти на подальші дослідження виділяються депутатами Миколаївської обласної ради. Також роботи можна провести за спонсорські гроші або ж їх профінансують з державного бюджету. Зараз управління веде тісну співпрацю з народними депутатами від Миколаївської області щодо надання ними, можливо, якоїсь матеріальної допомоги для вирішення цього питання. Сьогодні ми жодної відповіді від депутатів не отримали. Тому ми сьогодні все ж таки сподіваємося, що зазначені кошти. Будуть виділені з місцевих бюджетів за словами Ольги Скарлат. Роботи з консервації об'єкти, які допоможуть зберегти антропологічні останки в цілості для подальшого вивчення, зможуть почати тільки після того, як поліція закінчить всі слідчі дії. Як тільки ми отримаємо офіційний лист від національної поліції Миколаївської області, ми ці роботи почнемо. У Нас є офіційний лист від нас поліції, в якому сказано, що до моменту закінчення всіх слідчих дій. Управління там нічого робити не може. Олександр Смирнов також повідомив, що у вчених ніяких сумнівів немає в тому, що в цьому кургані похована скіфська еліта, адже навіть на руїнах кургану археологи знайшли підтвердження цьому. Олександра Супрон, Сергій Каланжов для МСН.